робота на базі кіпит. Одні грузять, другі хімію калатають, треті травлять сою. Весна. Зараз прив'язуюся апаратом. Т-150. Диви, гело, крас. 8 бонячків. Є чим їхати. Один мішечок і можна їхати. Подальотчик. Яким апаратом я їду другий раз в життю? Т-150! Чесно кажучи, я дуже люблю того трактора. Внушаю в себе довір'я. Трактора! Крепче страна!
Сзади світло, як зварка, все на ледах. Спереду теж. Можна гулки збирати. Та я сі провіз. Другий раз за життя. А хньом не гляю, як казав колись один дядько з відомого фільму. Так сьогодні краще. Трошки. Сюди по центру карбаміту, по центру нітрофосків, бензію та тут сою.